Я людина, яка голосувала проти цього питання. Я проти цього питання в тому вигляді, яке воно винесене, і, ну, і був раніше, і зараз вкотре не голосував би за це. Але можу сказати, що той, хто написав цю статтю про те, що намагались умикнути, це просто ідіот. От може людина ця мене подивитись, там, здається, не підписана вона, і подати на мене в суд. Ну це просто бред. Тому що навіть коли я виступаю проти цього питання, але я розумію, що там взагалі жодного слова, ніякого натяку про те, що каску там приватизувати, підготувати для приватизації. Ну, просто навіть в цьому напрямку жодного слова або руху не було. І сперечаємось ми там взагалі про інше. Ми сперечаємось не про зміну власності. Вона як була комунальною власністю, так і залишається і залишиться комунальною власністю. А про тих людей, які будуть нею управляти. Оце на теперішній час єдиний предмет дискусії, про який ми сперечаємось. Я виступав за те, що це повинна бути окрема комунальна установа, якою керують окремі люди, не з палацу урочистих подій, як зараз там пропонується цим рішенням сесії передати цей передавальний акт. Я, коли це пропонувалось перший раз, за це не голосував, і зараз також виступав проти цього, оскільки вважаю, що там палац повинен існувати і керуватися окремо, комунальна установа «Сказка» повинна керуватися і існувати окремо.